Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 січня. Сьогодні у випуску. Роменчанин Олександр Морозов повернувся додому після 3 років полону. Від 18 до 50%. Так зросли тарифи на утримання житла та прибудинкових територій у Сумах. Ковзанка у центрі Сум. Наліт став мер, аби подати приклад городянам. Після 3 років полону додому повернувся боєць 57-ї окремої мотопіхотної бригади роменчанин Олександр Морозов. Визволення хлопця та ще 73 українців стало можливим в рамках наймасштабнішого за весь час протистояння на сході України обміну військовополоненими. Роменчани зустрічають земляка, як годиться, всім містом та під звуки оркестру. Рідні не можуть стримати сліз. Їм досі не віриться, що Сашко вдома. Безумовна радість, щастя і водночас якесь таке переживання внутрішнє. І все-таки неповна віра того, що це все-таки сталося. Той страшний етап, 3 роки, вони нарешті на завершенні. У полон Олександр Морозов потрапив в лютому 2015 року, виконуючи бойове завдання в районі Донецького аеропорту. Спочатку перебував у Донецьку, де його змогли відвідати українські волонтери, а останні 1,5 роки – в Горлівці. Згодом зв'язок обірвався, і близькі не знали, чи живий Саша. І ось нарешті повернення. Пройшовши тортури, але незламний, він дякує землякам за підтримку і віру. Дуже-дуже вдячний всім тим, хто підтримував моїх батьків. Хто боровся за мене, хто вірний цій Україні. Ви знаєте, це дуже важливо, те, що ми єдині. Дякую нашому президенту, який також дуже багато зробив і зараз робить для нашої реабілітації. Я дуже вдячний Богові за те, що він мене врятував. Про це щодня молилася мати солдата, яка сьогодні святкує 2-е народження сина. Щоб нікому цього не відчути, щоб усіх була тільки радість, щоб усі сини були вдома, нехай закінчиться ця війна, щоб був мир, щоб всі були щасливі. Звільнений боєць говорить, він, як і інші врятовані хлопці, має пройти тривалий курс реабілітації. Психологически это было очень-очень тяжело. Как только я порешаю все вопросы, которые сейчас возникают, сразу займусь вопросом свадьбы. Обласна та районна адміністрації до весілля обіцяють зробити спільний подарунок – квартиру молодятам. Це радісна подія для всіх нас, оскільки вона вселяє надію і віру в те, що ми не лише не забуваємо про наших хлопців, які знаходяться у полоні, але й робимо все для того, щоб люди не забували про них. І бачите, скільки людей сьогодні, що громадські зустрічають з радістю, зустрічають як справжнього героя. Зараз у полоні знаходяться більше 200 українських військових. Влада запевняє, що їх звільнення – це питання часу. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Від 18 до 50%. Так зросли тарифи на утримання житла та прибудинкових територій у Сумах. Виконком одноголосно ухвалив підвищення цін одразу для 10 сумських ЖЕКів. Попри вимоги громадських активістів, надати економічне обґрунтування такої вартості. На першому в новому році засіданні виконкому 23 питання. З них 11 стосуються тарифів на утримання будинків, споруд і прибудинкових територій. Члени виконкому голосують за зміни в черговості розгляду питань. Правозахисник, голова Сумської міської організації «За життя» Олександр Соколов просить слова. Він переконаний, є правові аргументи, які не дозволяють підвищувати тарифи. Технічна документація на всі житлові будинки, що обслуговуються даними ЖЕКами, не розроблена за останні 3 роки. Тому підстав розглядати будь-яку зміну тарифів, на мій погляд, немає, оскільки в актах обстеження це не є документом, в ньому не можуть фіксуватися відповідні площі земельної ділянки, відповідні площі будинку. Тому будь-яке підвищення тарифів є взагалі незаконним. Майже одразу правозахисник піднімає іще одне важливе для містян питання. По нашій інформації, в цьому місяці планується розгляд питань щодо збільшення тарифів або прийняття нових рішень
стосовно тарифів на перевезення пасажирів на маршрутах загального користування. Я був особисто тією особою, яка оскаржила попереднє рішення виконавчого комітету, і судовими рішеннями встановлено незаконність їх прийняття, оскільки не проведено обстеження пасажира потоку. Чому обстеження пасажира потоку не проводиться, а тарифи підлягають зміні? Міський голова на це відповідає, що питання тарифів на перевезення немає в порядку денному. А відтак, попри всі наполягання громадськості, певен, немає про що говорити. У кого що де буде стояти, я думаю, це кожен вирішує, коли що. Сьогодні, шановні колеги, тарифів на перевезення сьогодні не розглядається на порядку денному виконавчого комітету. Ми хочемо знати, коли буде засідання стосовно цього питання. Скажіть, будь ласка, де буде це оголошення розміщуватися і за скільки днів до проведення засідання? Правозахисник апелює до громадськості. Всі ви бачите поведінку нашого міського голови, який всіляко сприяє тому, щоб тарифи в сумах підвищувалися. Якщо його не цікавлять судові рішення, якщо його не цікавить вимоги законодавства, тоді я попереджаю вас, Олександр Миколайович, послухайте мене. Я вас попереджаю, що якщо рішення, якщо сьогодні будуть прийняті рішення про підвищення тарифів на послуги ЖЕКів, які не надають належні послуги, то вас чекає народна люстрація. Ви мене зрозуміли чи ні? Зрештою, в залі таки розпочинають розгляд питань. Одним із перших ухвалюють рішення, за яким до списку учасників АТО, які мають 75% знижки на оплату житлово-комунальних послуг, додають родину сумчанина-добровольця. Далі до тарифних питань. Всі сумські ЖЕКи подали свої розрахунки на підвищення тарифів з утримання житлового фонду та прибудинкових територій. Мотивують рішення тим, що з початку нового року зросли мінімальна зарплата і тариф на електроенергію. В нашому старому тарифі і комунальна електроенергія була заложена гривна 36, а зараз вона вже гривна 68. Робили розрахунки по 3200, але вже вимушені платити з 1 січня вже 3723. Ми не в змозі обслуговувати житло з таким тарифом, який діє на сьогоднішній день. Думка членів виконкому – приймати зміни треба, інакше в ЖЕКах нікому буде працювати. Я вам з повною відповідальністю говорю, я кожну цифру перерахувала. По кожному ЖЕКу є куча проблем, і ніхто відповідальності цього не знімає. Це є. А на даний час ми стоїмо в тому, що якщо не піднімемо хоч на 3200, буде колапс, і будемо самі ходити, і замітати, і вбирати. Член виконкому Юрій Одовенко, а за ними громадські активісти, цікавляться, чи були нові розрахунки тарифу узгоджені з профільним департаментом. Та виявляють, що мерія провалила програму підготовки технічних паспортів на житлові будинки і на прибудинкові території. Протистояння в залі спалахує з новою силою. Ви вже задавали питання, дайте мені сказати. Шановні, давайте не перебивайте, будь ласка, члена виконкому. Ви, це я, вас услышали? Вас услышали? Всі члени виконкому услышали. Я розказую своє мнение. Я є член виконавчого комітету. Запалкуєте? Дайте мені сказати. Так ви об'ясніть, на якому основі? Чому я должен вам об'ясняти? Ви що, следователь, що ли? Що здесь не об'ясніть. Десятий раз вопрос задаю. Ви нам утверждаєте тарифи на основі цих подібних паспортів. Але громадські активісти визначають свою позицію в обслуговуванні житлового фонду. Ще раз, співвласники будинків. І співвласники будинків, не хочете тариф, не хочете виконавця послуг, будь ласка, визначайте самостійно управителя або ОСББ, або іншу структуру. І нема питань, ви до нас тоді не приходьте взагалі. Думка громадськості, економічні питання не можна приймати без детального аналізу. Найбільше тариф піднявся на 52%, і я давала питання, чому. Це по тим будинкам, де гуртожитки, і найменше підняття тарифу – це 18%. В основному 22%. 18, 19, 24, 25% проти того тарифу, який був. Відтак, незважаючи на протести громадськості, члени виконкому проголосували за підвищення. Рішення набере чинності через 15 днів від часу його опублікування на сайті Сумської міської ради. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Понад півсотні надзвичайних подій у новому році. Соціальні будинки як альтернатива інтернатам та переїзд обласної лікарні. Подробиці апаратної наради при голові адміністрації дивіться далі.
Перша в новому році обласна апаратна нарада розпочинається з нагород. Батько загиблого під Лисичанськом, почесного громадянина Сум Максима Савченка від імені командування десантно-штурмових військ України вручає грамоти медикам Сумщини. За постійну підтримку наших хлопців, які зараз і звільнились, і які зараз перебувають в зоні АТО, а також за постійну висококваліфіковану медичну допомогу нашим сім'ям, побратимам. Відзнаку отримує начальник обласного управління охорони здоров'я Сергій Бутенко, головний лікар обласної лікарні Володимир Горох та очільник Сумської ЦРЛ Володимир Поцелуєв. Коли людина знаходиться на своєму місці і допомагає, і виконує свої обов'язки, то люди це завжди оцінять за те, що ви відстоюєте нашу незалежність там, на сході нашої країни. Вам велика шана і подяка. Фото на згадку і до роботи. Губернатор питає, як минули свята на Сумщині. Спільна політична ситуація в області залишалася стабільною. Таких резонансних подій, акцій протесту, блокувань не було. Ми маємо також вчорашній це загибель на воді рибалки в Середнобудському районі, який вже потонув, а один його товариш знаходиться в реанімації від загального переохолодження. А також три випадки ми маємо, це коли отруїлися сурогатом алкоголю за цей період, і інші шість випадків, які у нас також трапилися. Одна дитина була травмована у нас 4 числа в дитячому парку «Казка» від петарди. Перехожі допомогли, визвали швидку допомогу. Через відсутність лімітів на газ 2 січня шосткинці залишились без тепла. Постраждало 29 будинків, 2 дитсадки та школа. Шостка – єдине місто, яке не отримало відповідних норм на цей місяць. Відповідне повідомлення компанія «Сумигаз» отримала ще 28 грудня. Однак не доклала зусиль, щоб вирішити це питання. Тому, говорять посадовці, довелося втручатися облдержадміністрації. Обласна державна адміністрація з цього приводу не повідомлялась, і ми з Дмитром Олексійовичем підключили з цього питання вже одразу о 12-й годині, і 3-го числа теж о 12-й годині тепло було дане котельне, питання було вирішено. Причому це питання вирішувалось не тільки на рівні «Сумигаз», а і на міністерському рівні. Сім'я – найкраще середовище для виховання дитини. Саме на це буде спрямована національна стратегія реформування системи інституційного догляду та виховання дітей, яку мають втілити до 2026 року. Вона передбачає охоплення вихованців інтернатів інклюзивною освітою, а самі заклади мають перепрофілювати в соціальні будинки, центри медико-соціальної адаптації, звичайні школи чи дитсадки. У нас стане питання по закладам Глухівському інтернату, Путивському інтернату і по Шосткінському інтернату, тому що там переважна кількість дітей – це із тих місцевостей, де знаходяться ці інтернати. Тобто там здорові діти знаходяться, але просто із тих сімей, що потребують додаткової підтримки. То тут треба вже дивитися із того, що реформа направлена на те, що дитина повинна бути в сім'ї, то треба переглянути, скажімо, доцільність існування цих закладів. Обласна клінічна лікарня тепер знаходиться за новою адресою – вулиця Ковпака, 18. Сюди вже переїхало 5 відділень та консультативна поліклініка. Невдовзі медзаклад отримає ангіограф – апарат для дослідження судин. Єдина проблема при введенні в експлуатацію – енергозабезпечення, бо не вистачає потужності. А підстанція, яка є на території лікарні, на превеликий жаль, вільні потужності, вони були передані на Барсу. І у нас сьогодні нуль. Я був в Обленерго, значить, сказали, пишіть листа, ми знайдемо можливість підвищити потужність. Ціна питання ми обговоримо, вірніше, вони зроблять розрахунки. Я думаю, вона буде адекватна і можливість у нас буде, щоб оплатити. Новими умовами після переїзду, каже Володимир Горох, задоволені і медпрацівники, і перші 120 пацієнтів. Головний лікар вже звернувся до міськради з проханням зробити більш вдалу транспортну розв'язку. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ.
2018 рік – клумб та газонів. На апаратній нараді мер Сум доручив зобов'язати підприємства та установи міста навести лад на прилеглих територіях. Також Олександр Лисенко планує відремонтувати пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам та перерахувати у місті всі дерева. Перша у 2018 році міська апаратна нарада починається зі звітів правоохоронців. Доповідають, серйозних інцидентів за час свят не було. Натомість міський голова вказує на продаж у магазинах шкільних зошитів із російською символікою. Будь ласка, вийдіть тут в лавіну, подивіться, що там за продають за зошити з російською символікою, з Сталіном. Це вже бред якийсь. Що це за торгівля? З грибами, прапорами. Це хтось спеціально зробив таку провокацію. Наступне питання до поліції – чи контролюють патрульні дотримання нових правил дорожнього руху, згідно яких швидкість машин у межах міста не більше 50 км на годину. Вступило в дію, як контролюється? В дію вступило, але зараз засоби для фіксації швидкості. Поки що їх, так сказати, ще не запустили, тому приладів для цього немає. Пришвидшити ремонт пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам вимагає міський голова. До 15 лютого мають повторно вивчити стан монумента та підготувати проєктно-кошторисну документацію. Очільник департаменту інфраструктури говорить, роботи можуть затриматися через погодні умови. От що значить, якщо піде сніг? Що, є сніг чи що? А якщо ще буде буревій, а якщо землетрясення буде, так може взагалі нічого не робити? Ромаш, не з того починайте год. Ще одним завданням для підрозділів мерії стане мобілізація підприємств та установ задля боротьби зі сміттям. Ви знаєте, що раніше була така нормальна практика, що кожен не тільки прибирає сміття, але також і займається благоустроєм на своїй території. Галапьоров, до бордюра по закону про благоустрій, включаючи бордюрний камінь. Тобто, будь ласка, нараду, проводити нараду всім підприємствам, письма щастя. Що для того, щоб щастя було на ваших підприємствах і поруч з ними, ви повинні там не тільки прибирати сміття, але також і вскопувати клумби, газони. Крім того, слід порахувати, скільки у місті дерев та насаджень. Це дуже, мабуть, така велика задача. Тому в мене є пропозиція починати з технічної інвентаризації 30 скверів та парків, які визначені рішенням сесії. А конкретно на кожен рік виділяти 199 тисяч гривень для проведення технічної інвентаризації. Мерія стане більш автоматизованою, переконує міський голова. І анонсує 17 січня презентацію громадськості IT-проєктів. Дмитро Сіменко, Валерій Коваленко, АТВ. У Глухівському районі зіткнулись ВАЗ-2106 та Volkswagen Passat. Внаслідок удару постраждали двоє пасажирів «Жигуля», серед яких 9-річна дитина і водій. Ногу чоловіка затисло деформованими конструкціями машини. За допомогою спецобладнання рятувальники визволили чоловіка із металевої пастки і передали працівникам швидкої. Всіх трьох постраждалих доправили до Глухівської районної лікарні. Після надання медичної допомоги люди знаходяться на амбулаторному лікуванні. На площі Незалежності у Сумах відкрили ковзанку. Став на ковзани і мер Олександр Лисенко, запрошуючи сумчан брати з нього приклад. Які льодові види спорту розвивають у місті і скільки коштує зимова розвага, знають наші кореспонденти. Ковзанка посеред міста. Погода нарешті дозволила сумським хокеїстам втілити в життя цікаву ідею. Ми хотіли зробити подарунок сумчанам і гостям к Ніколаю. Ну, як говорили, вже погода внесла свої корективи. Ну, ідея була, ну, як вона возникла. Мер підтримав. Ну, чому б не осуществити? Плануємо працювати часов з 10 утра до 22 вечора. По сеансам, ну-ка, посмотрим, як тут буде наповняємось. Сеанс буде чи час, чи два часа буде. Є коньки в прокаті. Любую погоду роботи, смотрите, от вже по 10 градусів було там тепла, 8 градусів. Ми підливали, готували льод, як би старались все зробити. Ну, в принципі, головне, щоб не було дощу. Штучний лід розміром 13 на 25 метрів.
Спортсмени запевняють, цього вистачить, аби покататися. Сумчани з нетерпінням чекають відкриття. Говорять, таким подарунком до свят задоволені. Ми дуже раді, що все це на головній площаді, що дуже красива ёлка. К такому большому празднику каток – это удовольствие не только для деток, и для взрослых. Ну, у нас катков не было, раньше зима была лютая, были просто катались по льду. А сейчас, конечно, это очень хорошо для детей, потому что зимы нет. Вот какое-то ощущение. Конечно, да? Конечно. Сейчас будут кататься, конечно, и внуки, и дети кататься. А вообще, когда-то что-то открывается в городе, это приятно для всех, для взрослых, для нас. Стариков теж дуже приємно, коли люди веселяться, що-то робиться для людей. В день відкриття першими ковзанку випробовують майбутні чемпіони з льодових видів спорту. Попри відсутність льодової арени, яка працює цілорічно, успішно займаються і хокеїсти, і фігуристи. 14-річна Анна Оласюк професійно катається на ковзанах 5 років і вже має чемпіонський титул та звання призера міжнародних змагань. Спочатку починали кататися на роликах. Ну, на же льда нету. Літо, весною, осінню на роликах, а зимою переходили на коньки. Це дуже складно переходити з роликів на коньки, тому що на коньках є ребра, ну і все таке, а на роликах цього не чувствується. Здорово, что в Сумах теперь есть такой лед, но хотелось бы, чтобы у нас была ледовая арена, потому что все-таки на ледовой арене было бы намного удобнее и было бы намного больше возможностей. Я здесь, ну, он маленький, но хорошо, что он есть. Вправність рухів і пластика юних фігуристів не залишила байдужим мера. Він пообіцяв надати спортсменам допомогу в поїздці на чемпіонат світу і навіть сам став на ковзани. Страшно, що мені я завжди роблю такі речі. Страшно чи не страшно, треба, значить треба. Ну і хочеться, хочеться. Я знаєте, я думаю, що ноги повинні не забути. Підтримуємо нашу команду. Катання на ковзанах – це час на свіжому повітрі, можливість живого спілкування та гарні емоції. Бачите, скільки людей зібралося. Я думаю, це популярно буде. І я думаю, кожен рік ми будемо це робити. Сьогодні я у людей запитав. Скажіть, будь ласка, наступний рік будемо також робити таку добру справу? Люди кажуть, да. Люди кажуть, треба робити. Ми робимо те, що хочуть люди. Наша така політика – допомагати людям разом справи робити з людьми. І я думаю, якщо ми так далі будемо робити, то наше місто буде щасливе. Головне, що люди будуть щасливі і усміхнені завжди. Година зимової розваги з власними ковзанами коштуватиме 30 гривень для дорослих і 20 для дітей. За прокат ковзанів ще 30 гривень. Для дітей пільгових категорій – знижка, а працюватиме ковзанка до кінця лютого, якщо не завадить погода. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.